серію репортажів від видання «Ковальська майстерня» про найцікавіші місця в Україні, де відбуваються ковальські фестивалі, а також про школи, де навчають цьому самому ковальському мистецтву. Про що це я? Ага, то я про те, що нарешті прийшло літо. Тож, вітаю вас усіх, і я сподіваюся, що ви таки маєте нагоду гарненько відпочити. Куди рушаємо? Ага, я таки знаю, ми рушаємо сьогодні до Бердянську, адже саме там є найтепліше море. І саме там ви можете познайомитися з цікавою школою, де виховують ковалів. До речі, в цьому році вам не потрібно здавати ДПА, тож ви можете долучитися до цього необ'якого навчання. Так-так, мова йде про Бердянський ліцей. І я щиро запрошую вас. Відкриваємо двері! Перш за все, зробимо невеличку екскурсію Бердянськом. Навряд чи якесь інше місто має таку кількість цікавих і дотепних пам'ятників. Це скульптура бичку-рятівнику на набережній біля знаної арки Бердянськ, бронзовий дядя Вася сантехнік, а ось і омріяний велосипед дитинства. І навіть знаряддя численних туристів – зонтик, ласти, кепка та багаж. Біля самісінького моря органічно виглядає хлопчик із бичком. А подивіться на оце розкішне оздоблення лавок. Це справжнісіньке лиття. Сьогодні місто пишається і ковальськими творами. Наприклад, композицію «Бердянськ – серце Азова», грайливими лебедями, а також композицію «Калина». Але разом із тим, в ресторанах і барах чи то кафе міста можна насолодитися оздобленням художнього ковальства. Подивіться на оцю цікаву вивіску «Баракуда». А ось тобі справжнісінькі реманенти із острова Скарбів. Тут тобі і піратська скриня із піастрами, і мушля-світильник із морських глибин. А ще є навіть відомий папуга, що знав самого Флінта. Тож запрошую вас взяти фотоапарат і фотографуватися із задоволенням. Бердянськ того вартий. Усі цікаві заходи народжуються завдяки ентузіастам своєї справи. Фестиваль «Сталева хвиля» у Бердянську не став винятком. Завдяки директору ДНЗ «Бердянський машинобудівний професійний ліцей» пану Сергію Дудукалову, майстрові з виробничого навчання пану Олександру Шапошнику та його дружині і куратору заходу Оксані Шапошник задумані мрії вдалося втілити у дійсність. Щороку захід підтримує виконком Бердянської міської ради, а також чисельні спонсори. Разом із тим, на фестиваль з'їжджається понад 50 учасників з різних областей України. Разом із фестом подвір'я ліцею суттєво змінилося. Біля місточка закоханих з'явилася справжнісінька Ельфілева вежа. Біля неї так полюбляють фотографуватися і не лише учасники фестивалю. На глобусі можна побачити герби з різних міст України. Це подарунки учасників фестивалю. А подивіться інтер'єр цього цікавого ліцею, де дійсно працюють руками. Поруч із лавочкою з трояндами, де кожна квітка викована власноруч і є справжнім витвором мистецтва, з'явилася інша у стилі фентезі. Тут є дракони-охоронці, які оберігають цю лавочку. Не треба їздити в Париж, подивитися на цю Ельфелеву вежу. А ось і майстерні ліцею, його верстати.
Усі ми полюбляємо роздивлятися художні твори з ковальського мистецтва, але для тривалого зберігання металевого виробу та надання йому зовнішньої привабливості майстри застосовують ковальські фарби – фарби по металу, фарби для цинкових та алюмінієвих поверхень тощо. Акрилові ковальські фарби по металу німецького виробництва відомі в Україні як продукція ВС Plus. Бердянський машинобудівний професійний ліцей є єдиним учбовим закладом в Запорізькій області з підготовки ковалів ручного кування. І так само, як він є єдиним, фестиваль «Сталева хвиля» є також незвичайним. Хоча головними діючими особами цього заходу були і залишаються ковалі, подібно як потужна хвиля народжує безліч інших, фестиваль дивує розмаїттям дійств як дорослих, так і дітей. Не вчухає перед дзвони молотків, лунає дитячий сміх, вирує людське море. Вважайте самі, старовинні розваги, чоловічі забави, гостинне частування кулішем від єдиного в Україні кінного театру «Запорізькі козаки» із батьком-отаманом козацького кошу Олегом Григор'євим – все це дійсно варто уваги. А ще можна поласувати млинцями і настойками із трав, записати наочний рецепт приготування традиційної хреновухи, послухати барабанну музику, зануритися у часи скіфської доби, роздивитися вбрання істориків-реконструкторів із селища Салтичія Запорізької області. Дійсно, це незвичайний фестиваль. Дворічки дарують глядачам яскраву театралізовану виставу, а мужні дошкільнята проходять помірятися силами у спарингу з боксу. Діти із батьками малюють, співають, розфарбовують за номерами спільні твори, випробують сили у нарізанні різьби власноруч і, звісно, кують. Ковальство – це не лише поєднання вогню і металу. Це поєднання різних видів мистецтва. І саме тут, у Бердянську, ДНЗ, Бердянський машинобудівний професійний ліцей, це доводить в повній мірі. Починаючи з 2017 року, атмосфера кожного фестивалю «Сталева хвиля» у Бердянську є неповторною і розмаїтньою. Але ви можете пересвідчити в цьому на власні очі. Отже, не буду багато розповідати, дивіться і беріть участь самі.
патинування – це невід'ємна частина ковальського ремесла, особливо там, де середовище має підвищену вологість та сольовий вплив на поверхню. Отже, продукція компанії VS Plast значно підвищує термін експлуатації металевого виробу, надаючи творам закінчений вигляд. У 2019 році глядачі мали можливість фотографуватися біля кованих скульптур, подарованих місту учасниками попередніх фестивалів «Сталева хвиля». Серед творів переважала морська тематика. Тут були й мушля, якір, креветка, морський скат. На романтичних глядачів чекала ельфелева вежа, глобус. А поціновувачів фентезі бойових пригод із летючими загонами – ковані «Термінатор», «Дракон» та «Тірекс». За словами директора Бердянського машинобудівного професійного ліцею пана Сергія Дедукалова, учасники заходу 2019 «Сталева хвиля» разом із вихованцями і наставниками ліцею продовжили активну участь у соціальному проєкті. Того року це були ковані прапоротримачі для навчальних закладів міста. Творчі роботи були виставлені на загальний огляд по завершенню фестивалю під час спільної фотосесії. Загалом адміністрація і вихованці ліцею беруть найактивнішу участь у різних соціальних проєктах, і не лише вітчизняних, а й також міжнародних. Денні передзвони молотків змінюють нічні кування. Вихованці ліцею разом із своїм наставником із ковальського ремесла паном Олександром Шапошником викували дзвін, що лунатиме двічі на рік – у вересні на початку учбового року та у червні на його завершення. Ковальське чарівне дійство 2019 року завершилося видовищним концертом, в якому брали участь рок-гурти «Піла», «Небокрай», «Ватерлінія», а динамічний виступ трембітно-рокового гурту «Корал Ліп Бенд» в Івано-Франківська і світлове вогняне шоу викликали шквал глядацьких емоцій. Запрошуємо вас завітати до Бердянська, і ми впевнені, що фестиваль 2019 року буде не останній. Вам дійсно варто там бути. І не лише, щоб взяти участь у ковальському фестивалі «Сталева хвиля». Можливо, ви знайдете тут ваше справжнє покликання душі. Можливо, саме тут ваші руки знайдуть те мистецтво, яким вони б хотіли займатися все своє життя.
А я, головний редактор видання «Ковальська майстерня» Олена Невойся, не прощаюся з вами і прошу підписатися на цей канал «Ковальська майстерня» і поставити лайк. Чекаю вас до наступних зустрічей!